Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні Катерина Кіт-Садова, дружина Львівського міського голови, в ефірі на нашому телеканалі. Я дуже рада вітати, пані Катерина. Дуже дякую, добрий вечір. Знаю, що ви вже були колись у Сумах, і сьогодні це вже, мабуть, другий ваш візит, але насамперед мені надзвичайно цікаво задати вам таке запитання. От ще донедавна Андрій Садовий був кандидатом на посаду президента України і 1 березня зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів. От я знаю, що ви дуже підтримували пана Андрія у його прагненні на президентському шляху, і от як ви сприйняли це рішення? Ну, я буду його підтримувати завжди і в будь-яких умовах, бо ми є одне ціле. А я думаю, що я йому довіряю. Знаєте, для нашого суспільства важливо навчитися разом з тим, щоб бути єдиними, навчитися довіряти одне одному. Як Андрій вміє довіряти, як він здатен робити певні кроки на об'єднання задля народу України, так само нам треба це робити. Так що я вважаю, що він молодець і що він зробив дуже великий крок. Ну от не можу втриматись від компліментів до Андрія Івановича. Андрій Садовий входить до топ-200 найвпливовіших українців. Його рейтинг один із найвищих на тлі інших українських мерів. І тим не менше він так просто-запросто взяв, прийняв рішення і зняв свою кандидатуру. Андрій, він вперше зробив такий крок. І знаєте, належить він до тих людей, яких, напевне, не відразу розуміють і не відразу сприймають його сучасники, але насправді він є дуже важливим як особистість в нашому суспільстві для того, щоб Україна все ж таки стала незалежною, щоб люди захотіли залишатися і жити, і розвиватися в цій країні. Так що мені здається, що Андрій дуже великий молодець. Ну, з 2006 року ваш чоловік є мером Львова, він надзвичайно такий і амбітний, і працьовитий, і купа проєктів у нього, він молодь підтримує, і бігає кроси, і сесії проводить. Звісно, робота міського голови важка, і вона забирає дуже багато часу. От в таких умовах на кому лежить вся відповідальність за родину? Бо все-таки 5 хлопчиків – це страшенна відповідальність. Знаєте, поки діти були малі, там, до 12 років, то мені було не так аж вже важко, тому що мені моя мама допомагала, допомагав Андрія тато. Він поки не вмер, то він завжди приходив і вигулював хлопців, гуляв з ними, бавився. Тато наш мені допомагає, Андрієва мама. Одним словом, у нас є багато помічників. У вас велика родина. Так, у нас є велика, гарна, дружня родина. Але Андрій, попри те, він розумів, і в нього дуже таке, знаєте, чуття є, що ага, хлопці підросли, я вже кажу Андрію, вони вже дають певні запитання, і я не хочу на них відповідати, бо це є твій обов'язок, і він від цього абсолютно не відмовляється, і він бере участь в їхньому житті. Нехай це не буде так багато часу, але цей маленький, короткий час, що він присвячує їм, він є дуже якісним. Так, це головний от приклад родини, так? Ми ніколи їх не виховуємо, знаєте, спеціально, ось ви маєте там любити ближнього. Ні, ми намагаємося з Андрієм любити ближнього, щоб вони бачили це своїм прикладом, так, щоб вони це переймали з повітря такого, знаєте, середовища, в якому вони живуть. Бо то ж немає правди в тому, коли ти це не робиш, а вчиш інших цього робити. Ви за освітою мистецтвознавець, ви випускниця Львівської академії мистецтв. Наскільки важко бути дружиною такого публічного чоловіка і наскільки важко не втратити себе, зберегти свої, да? От, ну, тобто якось себе проявляти? Ну, по-перше, знаєте, мені вже давали це запитання, і це є дуже велика різниця бути дружиною Андрія Садового, ну, мого Андрія, так, і при тому, що він є мер чи кандидує на посаду президента, це є одне. Я не знаю, як це інде працює, чому люди задають питання. Очевидно, для них це якась інакша формула, уявлення, що це щось дуже важке, складне. З моїм Андрієм мені дуже легко, тому що він мені довіряє. Я йому довіряю. Ми пройшли оцей момент, знаєте, навчилися одне з одним бути разом. Ми навчилися там делегувати якісь певні завдання. І тому мені з Андрієм дуже легко, насправді. А він яким був там 17 років тому, коли ми одружилися, таким він залишився. Він життєлюб, він любить людей, він, коли йому щось не подобається,
коли погано ставляться до інших людей, він, незважаючи на те, що він може йому бути не переливки, він все-таки заступиться за інших людей. Йому це важливо. Йому не порожній звук жити в єдності. Для нього дуже важливо, щоб ми одне одного поважали. І щоб ми мали, знаєте, для нього дуже важливо це відчуття гідності. І мені здається, що для нього найбільш болить, коли він зустрічається з людьми і бачить, що це можна так просто зробити, легко для людини ощасливити, щоб людина відчула нарешті свою цінність, свою гідність, своє право на просто добре життя. І, але, бачите, ну так не виходить. Ну то нічого, ми не здаємося. Андрій взагалі не з тих, що він буде здаватися. Нехай ми не будемо. Але у вашому житті були дуже тяжкі моменти. Були замахи на його життя, були там гранати на ваше подвір'я, був величезний тиск, коли там була сміттєва проблема. От як він це переживав? Чи допомагали ви йому? От якось підтримку давали? Це важливо було для нього? Знаєте, я думаю, що для кожної людини важлива підтримка. І мій Андрій не є такий багатомовний в тому, щоб розказувати, як погано, як зле, як його там несправедливо усуджують, як на нього там наїжджають. Він зовсім не з тих людей. Він просто мовчки бореться, він буде мовчки, просто зціпивши зуби, йти. Але я розумію, ну вже за стільки часу я зрозуміла, що для нього просто важливо бути поруч, щоб він чув, що ти дихаєш біля нього, що ти разом з ним. І це дуже гарно. І знаєте, в нас були дуже великі перипетії. І з одного боку, знаєте, оці, я просто дуже сильно тішуся і дуже ціную в ньому те, що він, напевне, Андрій мені відкрив таку річ, що є, от, знаєте, прагнення самореалізації, яке може виявлятися, наприклад, в творенні картин, здійсненні виставок, чи організації певних бізнес-проєктів, чи соціальних проєктів. А є ще таке форма самовиявлення, самовираження, самореалізації. Це, знаєте, це те, як, наскільки ти себе вмієш пізнати, наскільки ти вмієш себе пізнати, щоб потім уміти любити інших людей. От мені Андрій це дав можливість, час і таку підштовхнув, відвагу, знаєте, додав, що це є важливо себе пізнати, щоб потім пізнавати інших людей, щоб в мирі жити з іншими людьми, навіть якщо вони зазіхають на твою честь і на твоє здоров'я і на твоє життя. Чи є в Україні, в державі можливість реалізуватись для жінки? Мені здається, що наші українські жінки, вони настільки круті, настільки сильні, що вони навіть в тих негараздах, вони так проростають. І вони, знаєте, розуміють, що от жінки зрозуміли, що в єдності сила. Вони відразу роблять якісь організації, вони відразу об'єднуються за якимись інтересами. От я щойно була в бібліотеці, філія номер 7, здається. Там жінки сидять, які відразу щось придумують, вони мають план роботи. Та, їм так само нема оці буденні справи, рутина їх засмоктує. Вони часом думають, а, не піду, може іншим разом. Але коли тобі передзвонить одна кобіта, друга, каже, аго, перестань, давай, ти вже мусиш, ми мусимо триматися. Та, і тому я дуже вірю в наших жінок. Якщо б їм тільки так, знаєте, як взагалі нашим українцям, тільки їм тако піддати духу, що вони сильні, що вони неймовірні, що вони всередині мають великий заряд, що вони діти Божі, яким дано бути щасливими в тому світі, знаєте, маючи навіть страждання. Бо ж не кажемо, що ми можемо обмежитися без цього. Але через те, що ми всі є одно, і ми одне одному можемо допомагати, і радіти з того, і жити гідно і красиво. Дуже гарна традиція, яка прийшла до нас з західного світу. От перші леді президентів, там прем'єрів, от вони завжди на виду, в них якісь проекти. Які проекти є у першої леді Львова? Такі громадські, там, жіночі. Я буду вам з вами відверта, знаєте, я вже зараз цього не соромлюся. У мене якихось проєктів немає, тому що я була мамою. Доки мій наш молодший син не пішов до школи, я мусила всіх водити, розводити по гуртках. Спочатку там до школи, зі школи по гуртках розводити. Часом в голову було, не було часу почухатися чи щось подумати. А я
я ще не з тих людей, що може одночасно, знаєте, чимось займатися. От я переживаю за родину і все. Але коли дитина пішла до школи, я маю вже час, наприклад, там до 6-ї години, до 5-ї години вечора. Це вже зовсім інакший формат. Я ніколи не думала, що я доживу до того моменту, коли я зможу щось робити. І тому зараз щось такого спеціального я не роблю. Бачите, Андрій почав кандидувати. Я йому вирішила не те, що допомагати, а я хотіла бути поруч з ним. Так само бачити, як ми живемо. Бо я ніколи не була в Сумах до того часу, коли восени не приїхала. Ніколи на Сході не була. В Дніпропетровську, Нікополі, Маріуполі. А це така краса, і ми цього всього не знаємо. Пізнаємо я думаю, Україну. Що це додасть якогось, знаєте, у мене є бажання, щоб ми об'єднувалися, ми вже об'єднуємося, а щоб ми ще так свідоміші того були і такі активніші. Що ми не одні, що ми разом і з нами все буде добре. І важливо, знаєте, проголошувати цінності любові, прощення, людського добробуту, такого внутрішнього миру. І це найважливіше. Ну, все-таки бувають такі моменти, от діти ростуть, да, бувають відпустки у пана Андрія на роботі. Де ви любите відпочивати, чим любите займатися? От хобі родини, спільні справи, що найбільше от приваблює, згуртовує? Ну, коли в нас відпустки, ой, то я вже не пам'ятаю, ми вже кілька років, ми так колись любили з дітьми їздити до Криму, а коли відійшов Крим, і це ці парламентські вибори, здається, відразу були, то з того часу ми вже з Андрієм не їздимо на море, ми тільки, я беру з собою маму, і ми п'ятеро хлопців, і самі їдемо там до Туреччини, наприклад. А так, то ми любимо на лижах кататися взимку, хоча, ну, не вам завжди не вдається. Вам недалеко їхати до гір? Так. І, а так, то взагалі, коли ми там в суботу-неділю маємо якийсь час чи вечір, то ми любимо грати ігри, просто дивитися кіно, піти до театру. Мої хлопці люблять піцу, гамбургери. Як звичайно. Але якщо моя мама, вона щонеділі робить вареники з капустою і з картоплею. І якщо немає тих вареників, то вже навіть якби ти їм піцу пропонував в неділю після церкви, вони б її не могли їсти. А, тобто церква обов'язково в неділю є? Так, ми обов'язково там. Ми так, знаєте, часом хтось розхолоджується, не хоче, а мамо, я не хочу. Чи я вже собі подумаю, а може не піти, але бачу, що вже Андрій зібрався, моя мама. І моя мама ще до того, як піти до церкви вареники ліпить, вже варить після церкви. І ми так, це нас дуже, це є велика пожива для нас і такий великий мотив. І взагалі те, що нам додає любові і радості. Так що, ще що, на що йде? Ну, диспаливо. У нас є дві машини, тому що все-таки мені з 5 дітьми заважко бути одночасно в 5 місцях. Я взагалі не уявляла, що я буду мамою 5 дітей. І я така вдячна Богові, що він мені з Андрієм давав тих дітей, бо Андрій завжди, виявляється, мріяв про багатодітну сім'ю, розумієте? А в мене того не було. І моє пізнання мого покликання, воно якраз прийшло, коли вже я була вагітна 4-ю дитиною, і я почула, що Гузар, Любомир Гузар, казав, ну, якщо у вас 4 дітей, то значить ваше покликання бути мамою. Я так тоді, а слава Богу, тепер я вже знаю, що я маю віддатися цілковито цьому завданню. Ну, принаймні зараз. Тоді ще в нас народився Йосиф і Антоній. Так, що це велике щастя. Так, звичайно, материнство – це величезне щастя. Ну, пані Катерино, буквально хвилинка до кінця ефіру. Що б ви побажали, от такі гречні вітання зі Львова, з Галичини для жінок Слобожанщини, Сумщини? Я тільки з тих жінок, яких я сьогодні лише бачила, і вас так само, ви належите до тих, то я хочу сказати, що ви просто неймовірні. Ви якісь такі світитеся, я не знаю, напевне, ми їхали великими ланами, полями. Оця відкритість душевна, вона набагато більше приймає, ніж будь-які статки і якісь самореалізації. Так що я хочу лише, аби ви це берегли, аби ви в собі це розвивали, аби ви пам'ятали, що ви маєте найбільший дар життя, який нам Бог подарував, і ми маємо бути разом і любити одне одного, прощати одне одного і жити весело і радісно.
Завжди говорять, що за кожним успішним чоловіком є мудра і також успішна і дуже така чудова жінка. То я можу сказати вам, що, мабуть, у пана Андрія йому пощастило, що саме така от мудра, гарна, любляча дружина. Дуже дякую вам за зустріч в нашому ефірі. Я побажаю також вам родинного щастя, успіхів. Сьогодні в нашому ефірі працювала Катерина Кіт-Садова, дружина львівського міського голови. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.